Одещина знаходиться серед лідерів за кількістю нових хворих на коронавірус. Протягом 6 лютого наш регіон посів третє місце на сумнівному п'єдесталі. За добу було зафіксовано 2033 інфікування в області, з них 1250 в обласному центрі. Водночас не було офіційно підтверджено жодного летального випадку на COVID-19. У профільному департаменті міськради кажуть, що проблем з ліжковим фондом та киснем немає. Зважаючи на те, що нова хвиля коронавірусу набирає обертів, чиновники закликають мешканців регіону активніше вакцинуватися. Цими вихідними в Одесі було зроблено символічне мільйони щеплення. Містянин навіть отримав торт від мерії. Загалом показники вакцинальної кампанії мають такий вигляд. По місту Одеса на 7 лютого вже зробили двома дозами 504 280 громадян. Третю бустерну дозу отримали більше 13 тисяч осіб. Триває вакцинація дітей з 12 років. Отримали вже вакцинацію дітей від 12 років майже 3 тисячі діточок.